Вихідні пройшли тихо, мирно, спокійно, завдячуючи Збройним силам України. Тому у нас на Черкащині продовжується спокій, тиша, і, зокрема, і в Смілі. Хотів би нагадати про правила комендантської години, хотів би нагадати про повітряні тривоги, що потрібно в укриттях все ж таки перебувати, тому що ми не знаємо, як себе ворог поведе. У нас були запитання з приводу прописки-виписки. На жаль, реєстри ще не працюють. Це залежить не від органу місцевого самоврядування, не від обласної військової адміністрації. Це, на жаль, залежить від держави. Поки не запрацюють реєстри, на жаль, ми не можемо здійснювати ні виписку, ні прописку своїх громадян міста та внутрішньопереміщених і інших осіб. Крім того, були запитання з приводу роботи дитячих садочків. Я говорив про те, що ми запустили вже роботу одного дитячого садочку. Ви можете звернутися в управління освіти, молоді і спорту з детальними запитаннями, за рекомендаціями. Вам все там розкажуть. І в ефірі просто не хотів би наголошувати про розміщення цього дитячого садочку і де він є. Крім того, ми поставили завдання для себе протягом місяця облаштувати укриття і в інших, в деяких садочках, щоб у нас хоча б було по одному садочку в інших мікрорайонах. Я думаю, протягом червня місяця ми закінчимо роботи із відновлення укриттів, зокрема провести якісь там поточні ремонти, хоча в нас сьогодні казначейство не працює, не пропускає будь-які види робіт та послуг, але ми будемо над цим працювати, я думаю, до кінця місяця завершимо, щоб у нас дитячі садочки все ж таки запрацювали. Ми працюємо на сьогодні в тилу, у нас тихо, мирно, спокійно, ми працюємо, піднімаємо економіку країни, все залежить від того, як ми відпрацюємо, так і будуть працювати наші Збройні Сили України. Хотів би подякувати всім підприємцям нашого міста, які вчасно сплачують податки. Ми на сьогодні за травень місяці виконали повністю бюджет, 100%, навіть більше перевиконання у нас є. Тому дякую підприємствам, підприємцям міста. Ми щоденно проводимо зустрічі з потенційними інвесторами, які до нас заїздять. Зараз у нас також на 10-ту годину зустріч з потенційним інвестором, який планує працювати в нашому місті. Тому працюємо в цьому напрямку. На жаль, роботи з поточного ремонту, капітального ремонту, інших видів робіт, там тротуарів, зовнішнього освітлення капітально ми виконувати не можемо, тільки можемо виконувати роботи з утримання. Працюємо в цьому напрямку. Ми відновили зовнішнє освітлення на стадіоні «Юність». Сьогодні працюємо над відновленням повністю зовнішнього освітлення на стадіоні «Локомотив». Я думаю, до кінця тижня ми повністю відновимо. Якщо є якісь побажання з приводу зовнішнього освітлення, комунальне підприємство виконує ці заявки, ми можемо замінювати ліхтарі, ми можемо проводити поточні якісь роботи, утримання. На жаль, капітальні не можемо, хоча кошти у нас і в міста є. Звертатися в управління житлово-комунального господарства або безпосередньо в комунальне підприємство «Комунальник». Ви залишаєте там свої заявки, можете до нашого чергового 2301 залишаєте заявки, ми ці заявки опрацьовуємо і виїжджаємо. З паливом у нас також продовжується криза в місті, але комунальні підприємства на сьогодні всі забезпечені паливом. І навіть і на сьогодні, на завтра, на післязавтра, я думаю, що потихеньку ми відновимо цей процес і паливна криза мине. В іншому все гаразд, тому я всім бажаю мирного неба над головою, працюємо і надалі. Слава Збройним Силам України, слава Україні і все буде Україна!